На львівський ринок авіаперевезень вийшла чергова закордонна компанія. Цього разу чеські авіалінії. Перший літак нового рейсу Прага-Львів приземлився на нашому литовищі у середу. Тепер двогодинні перельоти між двома містами в обидва напрямки будуть здійснювати 4 рази на тиждень. Так ми глядаємо уплотнені на... Ми зараз шукаємо нові дороги на схід. У нас вже є велика традиція польотів до Києва. Зараз ми працюємо над тим, щоб розширити перелік міст. Після Львова відкриємо ще польоти до Харкова. Зараз на львівському литовищі триває реконструкція злітно-посадкової смуги. Це обмежує роботу аеропорту. Кількість рейсів тут зменшилась приблизно на третину. Однак після закінчення будівельних робіт тут обіцяють більше прямих рейсів, крім Європи, до Америки та Азії. Є історично вже маршрут, історичні маршрути для Львова. Це Америка і Канада. Звичайно, ми будемо відновлювати ці маршрути. Будемо обновувати ці частини. Є напрацьовані варіанти також із сходом, ну, наприклад, Азербайджан-Баку. Нові авіакомпанії приходитимуть до Львова вже після завершення реконструкції. Частина із них – спочатку наступного року, решта – вже після закінчення Євро-2012.